далі переміщаємося на східні частини і говоримо про ситуацію на Луганщині, а точніше в Северодонецьку, в тимчасово окупованому, долучаємо очільника міської районної військової адміністрації Романа Власенка. Так, пане Романе, слава Україні вам. А от, власне, безпосередньо по самому Северодонецьку хотілося б дізнатися. Можливо, от у вас є інформація з приводу, от як ми бачили там сьогодні напередодні ввечері, бавовна в Маріуполі. Чи бувають подібні випадки в Северодонецьку, як минула там ніч? Можливо, наші сили оборони якось працювали? Героям слава, доброго ранку. На сьогоднішній день, особливо на Луганщині, ситуація не змінюється з точки зору активності бойових дій. Більше якраз відбуваються такі артилерійські дуелі, тиск саме артилерією, авіацією, наземних операцій якихось не відбувається. Якщо взяти безпосередньо Сєвєродонецьк, то за останню добу особливих новин з точки зору там бавовни немає, але не без того бувають прильоти на околицю і Сєвєродонецька, і Лисичанська. Є інформація про те, що ворог накопичує резерви, в тому числі і в Сєвєродонецькій громаді, тому я думаю, що бавовна є, буде і буде продовжуватись надалі. А як партизанський рух розвивається? Чи є він і що він робить? Він є, він, можливо, не в тих обсягах і не такий активний, як нам би хотілося, але тим не менш і були випадки підриву залізничних колій, є випадки розповсюдження таких там агітаційних матеріалів, є випадки просто такого умовно тролінгу окупаційної влади і російських військових там написами, прапорами і так далі. Ну і головне, це все ж таки інформування Збройних сил України про пересування і місця розташування підрозділів військової техніки, складів окупаційної армії. А чи є спроби мобілізації місцевого населення до лав окупаційної армії? Так, мобілізація триває, більш активно на старих окупованих територіях, більше відбувається таких агітаційних заходів на нових окупованих територіях, відбувається певний тиск, в тому числі через паспортизацію, через перевірку документів, через обмеження пересування, через велику кількість блокпостів. Плюс до цього всього додається призовна кампанія, яка стартувала близько там пару тижнів тому, і окупанти, крім того всього, намагаються залучати українську молодь до російського війська. Про гуманітарну ситуацію ще хотів запитати. Телеграм-канал, щоб бути точнішим, телеграм-канал «Донбас оперативний» з посиланням на користувачів в мережі повідомляє інформацію про те, що в Северодонецьку, в тимчасово окупованому, людям немає чого їсти, а для виїзду в інші населені пункти необхідна перепустка. От чи могли б ви якось прокоментувати цю інформацію, підтвердити або спростувати? Ну, як я вже сказав, що є певні обмеження щодо пересування місцевих мешканців. Більшість громад на передових позиціях, в тому числі там і Сєвєродонецьк, Кремінна, Рубіжне, Лисичанськ, можна проїхати тільки за пропискою. Плюс, знову таки, я ж кажу, відбувається тиск щодо паспортів. Людям без паспортів теж обмежують рух. Щодо продуктів харчування, можна сказати так, що тут проблема в тому, що у людей немає коштів, є проблеми з працевлаштуванням, немає роботи, тому ті відкриті магазини практично дуже з обмеженим доступом до продуктів харчування. Певний асортимент є, але їх вартість захмарна, навіть порівняно із Луганськом, із Російською Федерацією, вже не кажу про неокуповану частину України. І знов-таки обсяги гуманітарної допомоги, вони незначні, для дуже обмеженої кількості місцевих мешканців. Тому можна сказати, що певні проблеми в гуманітарному плані там відбуваються.
Пане Романе, дякую вам за цю оперативну інформацію по ситуації в тимчасово окупованому Северодонецьку і на Луганщині в цілому. Роман Власенко, начальник Северодонецької районної військової адміністрації, був з нами на зв'язку.